Ремонт дороги – це мистецтво. У Дніпрі на вулиці Липовій зрізали асфальт і біля квадратних ям поставили постільцю. Місцеві мешканці у соцмережах вже почали обговорювати креативність цього рішення. Подивитися на незвичайний арт-об'єкт приїхала і наша знімальна група. Сучасне мистецтво на житловому масиві «Північний». Стільці на місцях зрізаного асфальту нам нагадують арт-інсталяцію. Які ще асоціації можуть бути? Спитаємо у дніпрян. Ну, мабуть, щоб дорогу робити, щоб машини не заїжджали в яму. Загородка, мабуть, обгородження. Ребята, без коментарів. Ви ж прекрасно розумієте, як у нас робиться дорога в місті і в країні. Вони символізують, це щоб не попали люди в ямки. Я так думаю, молодці, роблять дороги, в кінці кінців. Ну, а може замість стульев щось інше поставити? А що ви б поставили? Фішечки. Ну, може бути. Я, чесно говоря, не сильно в цьому сведущ. Ну, хоча б так. Хто робить щось хороше, я благодарен їм.